Згадайте, як перед виборами Зеленський розказував, що пенсіонери будуть безплатну комуналку получати, усі інші буде вдвічі менше, ніж було. Де воно вдвічі менше? Де воно хоча б на тому рівні, як минулого року? Воно більше. Вони розказують, що це ринкові ціни. Які це ринкові ціни? Це грабіж, а не ринкові ціни. Тому що це монополія облгазів. Хто що хоче, те й виставляє. Космічні рахунки за доставку газу по пустій трубі. Людина не отримала газу, їй за доставку газу треба заплатити 300-400 гривень кожен місяць. Мережі, які вони безплатно отримали від держави, від громадян, безплатно ними користуються, не платять ні за оренду, не платять громадянам за ці мережі, які вони побудували за свої кошти. Тепер ще людей заставляють, щоб вони платили ці люди за свої ж мережі. Всі ці космічні платіжки – це результат некомпетентності влади і мародерства тих, хто при владі. Коли влада не здатна навести порядок, не здатна обмежити апетити монополістів, поставити їх на місце. І коли не нам сьогодні розказують, що ось вони приймуть рішення, які дадуть можливість на 40% знизити вартість тарифів. Ну да, спочатку в 3 рази підняли, тепер на 40% знижують. Більше того, Вітренко, який в «Нафтогазі» сидів, розказував про ринкові ціни, що треба платити тільки ринкові ціни, сьогодні в Міненергетики, який розказує, що ці ціни несправедливі. Так що тоді з цього випливає? Що все, що ми платили до цього, це було грабіж, нечесно заплачено. Та хай вернуть свої космічні зарплати і премії, нехай вернуть це те, що ми переплатили. Якщо вони сьогодні визнають, що ці ціни не ринкові, несправедливі, і такого бути не може. Вони просто всіх нас обманюють і граблять, от що це таке. Тому що ринкові ціни – це справедливі ціни, а не грабіжницькі. Ніхто не каже, що підприємство повинно працювати собі в збиток. Але коли ви перед цим розказували, що літом ви максимально закачали підземні сховища газу, так підніміть цей газ з підземних сховищ, які ви купили по $70 за 1000 кубів, і продавайте по цій ціні людям. Розказують, що ціни зростають на газ, тому що холодно. Ви ж газ закупили влітку по $70. Де цей газ? Виходить, що по $70 закупили, по $300 сьогодні продаєте. Де різниця в $210 на 1000 кубів? Кому вона йде в кишені? Чому за рахунок пенсіонерів, за рахунок сільських людей, за рахунок людей з інвалідністю і взагалі за рахунок кожного з нас хтось повинен собі знову мільйонні премії виписувати в кінці року? Тому ми вимагаємо від уряду, щоб вони негайно, по-перше, влада, вони ж обіцяли чути людей. От вони повинні відреагувати на ці масові протести громадян по всій країні, які викликані цими грабіжницькими тарифами. І ми вимагаємо від них прийняти рішення для того, щоб були ринкові, але справедливі ціни на газ.